Мене звати Андрій Бей. Я Android, так можна сказати, і софтвер розробник на Software Business System. Сьогодні я буду вам розповідати, презентувати тему секюрність, основи секюрності при розробці Android аплікацій, додатків. Почнемо з того, що по відкритим статистичним даним, Android, хоч він і з'явився на ринку десь з 2009 року, він має дуже багато вразливих місць. Ось, наприклад, зараз, якщо подивитися на цю статистику, деякі системи, як там Debian, Linux чи інші, мають цю статистику з 99-го року. Це кількість вразливостей, які були офіційно зареєстровані. І це open source дата, і це найбільше, напевно, open source, що я зараз знайшов. І ну, на цю статистику дуже часто звертаються багато інших видань. І ось як видно, така трошки нетішна статистика, що Android за всі роки існування цієї статистики з 99-го року майже займає третє місце. Тобто, так само ці трійці є в нас і Linux, тому що, ну, як всі знають, Android основується Linux kernel, тому що її, можливо, взаємосв'язано. Android з кожним роком старається ще менше зменшити і зменшити свою вразливість, робить нові фічі, які почались, так можна сказати, з Android Marshmallow 6-ї версії, і продовжується зараз. Це як runtime permission, це як неможливість спілкуватися з сервером без по HTTP. І це здається, в 8-му чи 9-му Android по дефолту така властивість. Але з покращенням секюрності ми бачимо, що зростає кількість уражень. Можливо, це зв'язано з тим, що кількість людей, які переходять на Android, які користуються телефонами як заради там банківських додатків і інших додатків, вони використовують телефони замість комп'ютерів, замість там, не знаю, факсів, замість ще інших пристроїв, і тому Android стає дуже, ну, великою цілею, і тому що можна забрати і секюрні дані, і тому, думаю, кількість і з кожним роком збільшується ураження Android-системи. Взяти ось ще подивимося відкриту статистику, яка виставляється опенсорсно, але, ну, з трішкою затримкою. Тобто у 2017 році найбільш вразливі місця Android – це були бібліотеки, які ми використовуємо, і вони unpatched library, тобто або ці бібліотеки вже були deprecated, або ми використовували цю бібліотеку, її обновили, але коли її обновили, нам цей функціонал не підходить, нам не дають там годин, чи ми не хочемо витрачати час на розбирання, ми так цю бібліотеку лишаємо, але з тим, як ми цю бібліотеку лишаємо, так як з'являється різні способи захисту даних, а в старій версії бібліотеки ці способи можуть не мати, можуть ще щось бути, і тому зараз найбільше вразливість те, що ми або використовуємо непровірені бібліотеки, або ми просто не слідкуємо за тим, що додаємо там в Maven чи в Gradle. І не робимо обнови. І потім велика проблема – це misconfigurations по налаштуванню
системи. Я знаю, ця велика проблема була недавно у Firebase, здається, щось за misconfiguration майже всі дані по юзерам втекли. Недавно, ну, андроїдських юзерів, там, здається, що було до 80%, якщо я не помиляюсь. І cross-site scripting – це стара атака, яка відбувається переважно, коли ми використовуємо WebView в Android, там, і я ще далі буду там розповідати про cross-site атак. Ну, і тут можна подивитися, неправильне збереження пасворду SQL, injection також займає велику нішу. Харкоджені ключі займають велику нішу цих атак. І зрозуміло, що security з Android це дуже велика проблема. Не на всіх проєктах нам виділяє час на те, щоб вона була налаштована, іноді на неї взагалі не дивляться. Деяким проектам вона не потрібна, можливо, але все ж таки, якщо ви маєте змогу розвивати цей проект, буде і зробити навіть якийсь open source цікавий проект, то все рівно про security завжди треба пам'ятати. Ось, наприклад, приклад unpatched library, чому вони так популярні зараз. Ну, і якщо взяти найбільш популярний зараз ресурс, де можна знайти ці бібліотеки, то це є Android Arsenal, напевно, і Android Arsenal там така дивовижна здатність, що я підписаний там в Твіттері на цей Android Arsenal, і здається, кожен день там постять по 3-4 нові бібліотеки. Тому коли вибирають бібліотеку, треба іноді подивитися, зробити правильне рішення. Не завжди швидкий інжекшн цієї бібліотеки вам перенесе, можна сказати, навіть прибуток, тому що на великій дистанції використання цієї бібліотеки ви можете сказати, і це може бути неправильне рішення. І ось, як ми бачимо, якщо ми заходимо в якусь бібліотеку, бачимо, що бібліотека це не обновляла вже давно, наприклад, як з Autobus для Android, то таку бібліотеку використовувати не потрібно. І часто, ось, як тут написано, open source проекти пишуть, як ми мігрувати на іншу бібліотеку або взагалі на щось інше, як ось ми бачимо. Далі пройдемося по таким аспектам, як permission, їх використання, як інтенти, pendingintents, там сервіси, правильне використання WebView, правильне розміщення даних на Android додатку, затронемо network security, також як зберігати ключі, як зберігати паспорти, чому так важливо налаштувати ProGuard, чому так важливо користуватись статичними плагінами для аналізу і двохфакторної автентифікації. Перше, що хочу звернути увагу, це те, що всім потрібно звертати увагу на permission, на дозволи. З першої сторони, можна подумати, що permission не так і грають велику роль, але це дуже важливо, тому що перміш, якщо дозволити одній аплікації permissions доступу до якогось вашого сервісу, але та аплікація може мати до тої аплікації може мати доступ якась інша аплікація, тобто третя аплікація буде доступна або якісь
Або якийсь сервіс, або не знаю, там Activity може бути доступно до третьої аплікації, яка може не мати, яка не має доступ до напряму до цієї аплікації. Також нам завжди треба юзеру показувати, для чого нам треба ці пермішени. Не потрібно загружати юзера з цими пермішеном. Нам треба розуміти і тактично, де їх використовувати. Також, якщо у нас є можливість використовувати інтенти, там, наприклад, замість пермішенів, це, наприклад, якщо нам треба юзати камеру, то можна, і це збережає час на розробку, і час і не буде помилки, можна використовувати Android там стандартну камеру або ще якось. Тобто, і так само, якщо нам потрібно використовувати SMS, там контакти, то це завжди можна використовувати через андроїдські системні додатки. Тобто завжди треба думати також наперед, що нам буде важливо. І також треба подумати про те, що буде, якщо юзер не прийме, не дозволить якийсь дозвіл. І треба, якщо юзер не приймає цей дозвіл, щоб ваша аплікація далі працювала на 100%. Бо буває часто, якщо юзер не підтримує там якийсь дозвіл, то аплікація десь там десь крешиться, десь ще щось. Тобто потрібно якісь давати йому там або сповіщення, або ще щось, що і закрити доступ до, якщо таке може бути, неробочої частини. На цьому малюнку якось ось краще, про що я розказував, як може третя аплікація достатись до якогось блоку аплікації, до якої вона не має права доступу. Тобто application, а якийсь компонент має доступ до application без якогось компоненту, без ніяких пермішенів. А ось application B блок має доступ до application до C блоку через якийсь пермішен P1. І так, як application A має відкрити доступ до application B, і воно так само і через там маніпуляцію і таке інше, і може мати доступ до закритого для неї контенту. Далі розкажу про те, як зберігати дані в Shared Preference, External, Internal, в Buffer, Reader'ах, ну і таке інше, як це правильно робити, щоб вашу дату не поцупили. По-перше, завжди потрібно старатися зберігати дані тільки інтернних сторожах, тому що юзери і інші програми можуть, ну, легше зламати доступ до карти, до екстерних сторожів. Тобто це правило одне із перших, не давати можливість юзерам поставити аплікації на, ну це на екстерний сторож. Це можна показати в Android Manifest, як показано ось тут, internal only. Також так само, якщо ми ведемо бекап нашої аплікації, то його можна потім використовувати для поганих цілей, і також можна заблокувати те, щоб був бекап нашої програми. І також нам потрібно перевіряти всі дані, які вводить юзер, це і далі піде, і дані в SQL, і в запитах перевіряти, і якщо використовує WebView, там теж дані перевіряти. Тобто, дивлячись на специфічність вашої програми, і валідатор даних, ну, буде тим, який вам потрібен на той момент, і
не можна щось тут сказати загальне, так. Тобто також, ну, як скрізь, стараємося не зберігати в кешах якусь чутливі дані, бо, як я знаю, так, ну, я тут той самий WebView і інші, з кешів найлегше отримати шлях і витягнути звідти ваші дані. Тому ну, з бафером рідером і ще чимось, з кешем WebView треба працювати обережно. Також, коли використовуємо shared preference, завжди пам'ятаємо, що якщо це чутливі дані, ставимо приватний private mode, те, що цими даними користувалась тільки наша програма. Так само, якщо ми створюємо якийсь там файл, то краще поставити, що private mode. Ніколи не зберігаємо правило паролів shared preference. І якщо вже пішла мова про паролі, то ніколи не рінітесь, якщо ви маєте якусь форму логінації, зробити нормальну перевірку для паролю. Чи подивитися, які зараз актуальні патерни, якщо вам так вже. Але ну, це теж треба звернути увагу на, ну, такі маленькі деталі, але вони можуть вам зберегти потім час і вашого мобілі. Також, коли використовуємо логкет, треба бути з цим обережним, бо я ось деякі достатньо часто щось таке бачив, що в логах використовувалися якісь дані юзера, наприклад, як його картка банківська чи ще щось, і коли йдуть атаки на вашу програму, це дуже легко зробити. Тобто ми знаємо ID-шку вашої проги, по ADV можна витягнути, там можна витягнути методи і таке інше. І можна звідси потім витягнути дуже легко ваш лог, і якщо в логах буде якась чутлива інформація, то ви її теж втрачаєте. І ось, наприклад, тут як використовувати, замість того, що ви зберігаєте хардкорно пасворд, там в програмі, як використовувати токен. Тобто юзери, це тут ми маємо запити, використовуючи таку бібліотеку, як ретрофіт. Зараз детально пройдемося. Юзер має якусь логін пейдж, він вводить свої дані. Дані зразу в боді через по запиту відходить на бекенд. Бекенд відповідь нам присилає user response. Це user response містить якісь дані, і також він містить наш токен. Як я показав, токен ми зразу тут кладемо до shared preference manager. І потім, коли юзеру щось потрібно взяти з бекенду, ми просто в хедер, тут він авторизейшн, кладемо токен, і на бекенді я бачу, що це юзер має доступ до цієї частини, або йому там віддають, яку йому потрібну інформацію. Ось на прикладі цього я по западам апдейтив аватар юзера. І, ну, і так також поговорити про токени. Токени на різних додатках вони можуть мати різну життєвий час. Тобто там на банківських додатках вони дуже мають обмежений час. І на там, якщо є якась діджитал інформація, то там, ну, в додатках я знаю, що там взагалі на хвилини іноді йде розмова, якщо є якась діджитальна інформація, то до години життєвий час. А якщо немає нічого,
Ну, але краще, ну, це завжди, тобто, життєвий час токена обирає, і дивлячись на те, що потрібно ховати, і коли потрібно, і таке інше. І, ну, і тобто, коли наш токен inspired, виходить час життя, ми просто відлавлюємо це на рівні. І у нас є цей запит, ми відлавлюємо там, що нам приходить там якась 400, я забувся, ну, і приходить помилка, що user and authorization. Ми це перехвачуємо якимось там інтерцептором чи ще чимось, і зразу відправляємо запит на апдейт токена, і відповідь отримають новий токен, і вже використовують його. Ось також, як я казав, є така проблема, SQLite injection в Андроїді. Тут більше Android Java, так говорити. Тобто, як я казав, треба перевіряти на символи, які нам юзер відправляє. Наприклад, щоб він не міг закрити квері і не зміг дописати щось до вашої квері. Наприклад, там, якщо юзер має якусь ID-шку, яка там має там хоч 18 чи скільки, ну, я не знаю, це так абстрактно, 18 цифр, яку ніхто не знає, і він по цій ID-шці може вибирати там дані про себе якісь, і він просто там допише, додає там О, і там один равить одному, і воно там селектне повністю дату по всіх юзерам, якщо погано написано квиря. Тобто не треба конструювати квері тим, що вів юзер. Краще висорити препарат стейпенди і параметризовані квері. Ну, приклад, ну, можна подивитися, як тут. Також, як і завжди, треба робити апдейти, дивитися за патчами, тим, що використовують також фаєрволи і інші, і допомагають фільтрувати погану дату, так само, як і для Android Monitoring Tools є для SQL. І також, якщо можна користуватись не адмін рутами, а які мають доступ до всього, а іншими юзерами, то краще також це робити, ну, щоб презентації там не втратити паролі до адмін-левела. Далі я хочу розказати про WebView. Мені здається, так це дуже легко атакувати, так як я казав, найбільш поширена атака після Unpatched Library та Misconfiguration – це є cross-site scripting. Зразу, як ми включаємо, якщо ми включимо підтримку JavaScript в наш WebView, наш додаток може бути вразливий до цієї проблеми. Це типу, ну, хтось відкриє кавички, написує там, ну, це просто там, як я, ну, там напише якийсь alert, ну, все одне, це хтось може написати це, щоб продемонструвати і найшвидше написати такий alert, і цей юзер якийсь веде в text area якийсь скрипт і запустить на ваші його веб'юсі. Тому, так само, як я казав, треба те, що юзери вводять текст-арію, треба фільтрувати. І якщо там кавички, там інші вразливі символи, також, як тільки є можливість чистити кеш потрібно, бо там на Stack Overflow навіть зайти на WebView до кешу, там десь перше посилання покаже, як дуже легко доступитись до кешу і, ну, витягнути звідти ваші дані.
Також, якщо JavaScript може запускати якісь методи, які знаходяться в вашій апсі, це треба робити дуже обмежено. Потрібно не краще, що цей JavaScript був вашої частиною вашої аплікації, або ви самі його розробляєте і переживаєте за те, щоб там були достовірні дані. Ну і також зараз, якщо ми використовуємо WebView, і якщо ми хочемо там навіть загрузити якусь сторінку, яка не має SSL-сертифікату, то Android з версії з 8 вже цього не допустить, і на вашому сервері завжди має бути настований SSL-сертифікат. І раніше це можна було ще зробити на старіших версіях. Ну, я думаю, це правильно, і так як і в iOS розробці, це має бути заборонено. Ну, звичайно, якщо ви не робите це все для тесту, на свої для локального тесту, там, як здається, я далі покажу, можна буде налаштувати інвайропенти, якщо ви використовуєте ремонт або десь для локального тексту. Ну, ось приклад кросс-сайт скриптингу, тобто юзер використовує ваш веб-пейдж, і в текст area він пише якийсь скрипт. Потім до вас нічого не підозрює, ще юзер заходить, він заражається цим скриптом. Потім там на вашому сайті вводить якісь дані, там паролі, логіни, логін, паролі, там номер карточки, і ці дані спокійно можете потім перейти до хакера. Як я казав, якщо у нас все-таки є там якісь поле вводу діптексти, текст-арія виб'ють, то якщо ми маємо якісь там кавички чи ще якісь символи, то можна їх, якщо вони є, ми перевіряємо і заміняємо там їх, не знаю, або на це, або на це. І ну, це такі прості, але це, щоб прикладали. Так, як для прикладу. Далі, у нас така тема інтенти, бродкасти, сервіси. Тобто, треба, якщо у нас активіті може мати якісь вразливі місця, то треба, або ми не хочемо, щоб до них доступався, треба робити так, щоб компоненти з інших аплікацій не мали доступу до нашої активіті. Це просто поставити, і так само і можна і в сервісах, і поставити exported false. Потім завжди треба старатися використовувати явні інтенти. Також, коли приймаємо дату по інтент фільтру, треба цю дату перевіряти, бо вас може прийти різна дата і заразити вашу аплікацію, старатися не передавати цю дату між аплікаціями через бродкасти. Також, якщо у вас є сервіс, і цей сервіс може бути запущений з там з додатку або ще чогось, то на сервіс можна поставити permissions. І якщо не будуть прийняті ці permissions, то сервіс просто не запуститься. Але треба пам'ятати, що якщо ми додаємо якісь permissions до сервісу, то його так само ми маємо не забути додати до нашої аплікації. Бо тоді сервіс просто не запуститься. Ну, тобто, як і писалось overview раніше, що нам треба ж, якщо маємо якусь сенситивну дату, то не використовувати шукаючих інтентів.
Але ну, кожна аплікація має свою там архітектуру, свою побудову, тому це ну, не може бути якимсь плацебо. І треба ну, на кожному також не треба будувати код примітивно, треба використовувати паттерн дизайни, дизайни архітектури, це і використовувати їх правильно, тому в деяких місцях вони можуть допомогти вам замінити. Ну, як, наприклад, неявні інтенти, можливо. Потім теж така важлива річ, бо треба захищати ваші приватні ключі. Дуже часто можна побачити приватні ключі там Google Play, Google Maps, ще щось на open source платформи, GitHub, GitLab. Я іноді сам буваю, коли ну, потрібні якісь ключі, я просто беру там вожу, наприклад, Google Maps Example на GitHub, заходжу там recently updates, хоп, і в мене ключі є. Ну, можливо, він вам не потрібен, але все ж таки ці ключі потрібно захищати. Також, якщо ви його вже залили, і потім не забувайте, що його, якщо ви його там забрали з комітом і іншим, то він все рівно історії, можна його подивитися, тому краще видалити ваші репозиторії взагалі з open source платформ, а навіть коли його видалите, є на GitHub, іноді можна знайти архів ваших репозиторій. Тому завжди з ключами треба бути обережним. І також не називайте ключі явними назвами, як APK, Google APK, тому що ну, ті, хто ламає ваші програми, іноді вони не хочуть часу багато тратити, і вони хоп, а коли APK чи API Google такі назви є, це ну, дуже легко замітно, і підвищити процент тим, що ваш ключ буде вкраденим. Також використовувати ProGuard, інший open source, можна не open source платформи. Про ProGuard я ще вам розкажу трошки пізніше. Також, якщо вже треба зберігати якісь паролі в стрінгах або в вашій аплікації, то старайтесь зашифрувати їх, чи там навіть якщо немає часу, то можливо допоможе eBay 64 енкодінг, чи використовувати якісь спеціальні плагіни для Android open source, чи ще щось. Також як вихід ранити цю частину аплікації на стороні сервера. Також дуже добрий приклад використовувати Gradle Properties, знайти шлях, де встановили ваш Gradle диск це user, крапка, здається, Gradle. І потім, якщо у вас немає файлу Gradle Properties, зробити Gradle Properties, потім ми вводимо ключ значення, і з Gradle це ключ значення ми можемо витягувати. І, тобто цей файлик залишається у вас локально, і ви заливаєте код, і ці ключі ну, ніхто крім вас не може бачити. Також правильно використовувати gitignore, тому що іноді, якщо це навіть open source, то ви можете використати якусь дебажну апку без там без прогарда, можна якийсь кейстор використати ще щось випадково, але коли часу немає,
І інше, ви спочатку не прописали правильний гід-ігнор, ви можете це використати, ваша апка може декомпілювати без прогарду легко чи ще щось. Тобто треба також звертати увагу на налаштування гід-ігнора. Ну, як я показував, з лівої сторони ми бачимо, ось що я ще раз знайшов за хвилин дві, напевно, чи три. Ось тут ми маємо ключ. А з правої сторони, як я розповідав, це може бути, я розповідав шлях про Graph Properties, а це можна, можна не там його збирати, а можна файл десь зберігати в іншому місці. І просто через Find Input Stream читати всі ваші паспорти. Я до речі, бачу також відкритим доступом на десь на GitHub, GitLab, іноді що хтось робив раді свої апки і просто в градері залишав всі паспорти. Ну, це за цим треба слідкувати, щоб це теж дуже велика проблема. І потім також дуже велика така тема, як нетворк. Захист, тобто, коли ви використовуєте клієнт-серверні аплікації, тобто, коли ви завжди намагаєтесь використовувати запити до сервера через HTTPS протокол, без тому, що він інкриптує ваші дані. Це набагато безпечніше, то і якщо ви локально маєте такий сервак, то використовуйте, будь ласка, HTTP, але зараз зараз це є дуже дуже важливо. Використовуйте TLS, тобто HTTPS і SSL, які зараз стали TLS, є один із незмінних, так сказати, протоколів. І TLS протокол використовує асинхронну асиметричну encryptions. Асиметрична різниця між асиметричним і симетричним шифруванням можна показати на цих картинках. Зліва зверху ми маємо симетричне шифрування, тобто сервер там і юзер має один той самий ключ. Цим ключом ми шифруємо і цим ключом ми дешифруємо. Це колись було найбільше і дуже довго цей симетричний encryption був як один з головним. Але одна з найбільших проблем була тим, що якщо ми створюємо, щоб передати цей ключ до сервера чи до юзера, тобто секюрно. Тобто, ну, якщо ці юзери знаходяться один біля одного, це зрозуміло, ми можемо передати руками, але якщо там юзери знаходяться невіддалено, то цей ключ потрібно передати також якимось секюрним шляхом. І це вже нарушає сам принцип, як ти шифрування. І деякий час це було проблемою, але потім з'явилися асиметричні шифрування. У нас є приватний і публічний ключ. То це можна, не знаю, переставити, якщо у нас є якась посилка, є якийсь замок, ми віддаємо комусь цю посилку, це коли якісь дані в посилку, закриває замок і відправляє нам, а ключ до цього замка буде тільки у нас. Тобто ми шифруємо дані публічним ключам, а
розшифрування вже робимо ці, нашим приватним ключом. Ну, то ще показана різниця між HTTP і HTTPS, що одна секюрна, друга не секюрна. Це приходить без encryption, без шифрування даних, без перевірки сертифіката, тобто ми не можемо бути впевнені, куди уходять дані і таке інше. А також шифрування спеціально використовується в Андроїді. Максимально, що використовується, напевно, як всі, це шифрування на Google Play, використання ключів на Google Play Market. Це дуже така тонка тема, і дуже вона має багато розгалужень, треба розуміти всі деталі для цієї теми, якщо ось аплікації користується, якою використовує якісь кастомні шифрування. Також дуже велика різниця є тим, як відправляти дані, спілкуватися з сервером. Ніколи не передавайте дані до сервера через запити. Тут таке інді теж буває. Завжди всі дані передаємо через постзапити. Постзапити не кешуються, постзапити не мають обмеження. Так як запити кешуються, вони не шифруються. Їх просто видно, коли ви передаєте URL, їх просто видно. Також можна налаштувати через Network Security Configuration XML, так як буде працювати ваша аплікація, тобто до якого хосту вона може там підключатися по HTTPS, до якого хосту вона може по HTTP підключатися, який дозвіл ви надати, там і робота з сертифікатами. Це все робимо через Network Security Configuration XML файл. Наступна така тема – це є двохфакторна автентифікація. Двохфакторна автентифікація, напевно, за останні роки не стала найбільш популярна. Це автентифікації зменшилась кількість, напевно, тобто стало важливіше, тяжче вкрасти дані юзера від менш досвідчених, так сказати, хакерів, тому що навіть двохфакторна автентифікація у вас не збережає, якщо ви будете цілі у хакерів, але вона класна тим, що двохфакторна автентифікація можна використовувати багато чинників, як паспорт, пін, номер аккаунту, телефони, пристрої, там телефони, ваш голос, ваш палець і таке інше. Є різні там вже фічі використання двохфакторної автентифікації. Дуже зручно, коли там автентифікацію можна зробити без інтернету, коли вона має десктопну версію, коли має версії на Android телефони, або як зараз Права 24 має здається push notification, тобто ми заходимо в один юзер пароль, а потім наш додаток, потім ще виходить push notification, чим ми дійсно вважаємо зайти. Це дуже зручно, іноді вона звичайно набридає, двохфакторна
автентифікація, і, але краще завжди її використовувати, і якщо її закласти на початку розробки програми, ну, це не забере взагалі багато часу, так зараз є і форбейзи, і інші сервіси, які можуть там генерувати які коди, ну, це стало набагато, з кожним роком це стає набагато легше. Зліва ми бачимо, приклад автентифікації через емейли, пароль та потім SMS-код, а справа, ось якраз ми маємо версію офлайнової автентифікації, і тому що Steam, коли ми ставимо аплікацію Steam, цей код, і здається, який міняється кожну хвилину, він генерується автоматично по якимсь їх алгоритмам, і тобто, якщо у нас немає інтернету, ми все рівно можемо отримати цей код. Потім така тема, як використання Android ProGuard. Android ProGuard — це одна така річ, що може взагалі зменшити процент враження вашого пристрою. Це Android ProGuard, ну, і деякі бояться, бо він має так, він має багато дуже фіч, його іноді тяжко налаштувати, але саме основі досить легко налаштовується. Його краще так само вводити з початку розробки, тому що потім, як ви підключите кучу інших бібліотек і таке інше, а ті бібліотеки будуть мати там свій ProGuard і таке інше, це буде вже тяжко, все завжди, як завжди буде горіти. І тобто до цього під час планування розробки аплікації на ProGuard також треба звернути дуже велику увагу. Це дуже класна штука. Вона не тільки вона повністю змінює ваш код, ну, і коли навіть декомпільована апка і буде мати незрозумілі класи, незрозумілі там поля, і для, може, такі недосвідчених хакерів це їх зупинить, бо, ну, це час і це таке інше. Також, ну, з прогардами треба, коли користується ProGuard, треба звернути увагу тільки про те, що коли ми використовуємо ретрофіт і JSON, коли ми спілкуємося з ремонтними серверами, ми не будемо опускатися робити для поджу класів, тому що якщо вона змінить там наші імена поджу класів, то ця комунікації просто не буде, тому що ми будемо доступатися там не до наших імен. І також, якщо використовувати ProGuard на продакшені, не забудьте заплодити мепінг текст файл на Android Play Store, щоб бачити ваші оригінальні креші. Ну, також, щоб при розробці дебаг-версії не забувайте його відключати, бо іноді, якщо аплікація велика, то ProGuard може забирати дуже багато часу для білдження вашого додатку. Ну, тут ось, як я казав, що ProGuard можна неправильно налаштувати, і от як Джейк Вортон комусь робив зауваження на рахунок цього, а як я говорив, ProGuard дуже легко налаштовується. Ось мінімально, що нам може для початку потрібно, це просто додати Manify enable true і вказати ProGuard текст. Потім така тема, як в Android Security, як робота з іміджами, з картинками, і це більш також відноситься до інтернету, ну, і до
аплікації, банківських аплікацій, часто за кордоном юзери використовують банківські аплікації, там фотографують свій чек чи ще щось фотографують, відправляють по аплікації до свого банку, і цей чек, ну, і потім гроші зносять на рахунок. І, але одне з головних правил – не зберігати сенситивні чутливі картинки в ROM-пам'яті, тобто в пам'яті, яка буде зберігати свої властивості після того, як, ну, пропаде живлення. Тобто краще все зберігати тільки в пам'яті, яка звільниться після того, як ми втратимо живлення в NAND-пам'яті. Також, коли ми маємо такий вид додатків, коли ми формуємо логаут, через спеціальні транзакції хакери можуть знайти нашу імідж. Тому нам треба після того, як юзер іноді робить логаут, явно закривати нас додаток, щоб і люди, які хочуть там зробити щось погане, не могли лазити по цих ресурсах. Ну і якщо використовуємо вже картинки, нам треба їх зберігати, то там конвертуємо їх в бітмепи, використовуємо різні плагіни для їх кодування, відправляємо їх на сервак, але ніколи не залишаємо іміджі в такому виді. І також треба завжди перевіряти серед таких програмах, чи юзери залогінився. Якщо ми бачимо, юзер не залогінився, і там, наприклад, він відправляє токен, а токен і був невалідний для нього, то ми просто викидаємо він не може рефрешити свій токен, ми просто викидаємо юзера на головну сторінку. І також, якщо вже ми працюємо з такими даними, які ми зберігаємо на нашому телефоні, які можуть бути чутливі, і нам там в коді треба, там, коли ми закриваємо прогу, чи там виходимо з неї на методі on destroy, там on stop, що зробити цими даними, там або їх звільнити, або їх видалити, то ніколи не забуваємо те, що на нашу аплікацію завжди може вбити, хтось може викачити фініш, може не хватати пам'яті, може бути форс закривання. І завжди про це пам'ятаємо. Якщо вже це потрібно, стараємося використовувати маніпуляції з цими об'єктами на on-pause, чи on-save instance state. Дивлячись, що нам потрібно, також забуваємо про пріоритетні системи, що спочатку foreground проги мають, потім мають частично, які ми бачимо, сервіси потім йдуть програми, які працюють на бекграунді, і програми, які мають, ну, які взагалі пусті. Тобто найбільш пріоритетний буде мати програма foreground, найменш пріоритетний рівень буде мати empty application. Ну, також велику допомогу нам може зробити статичний аналізатор коду. Тому можна сказати так само, як їх ProGuard, їх треба старатися інжектити на початку розробки вашого додатку, ну, тому що, ну, там сценар ще щось може забрати деякий час на там на налаштування і на якісь забрати час на якісь інші деталі, там, як, наприклад, якщо у вас
приватний репозиторій, то снарклуб, і ви не зможете використовувати снарклуб на безкоштовних серверах, як я знаю. Ну, на це треба звернути увагу. Зараз багато є open source автоматичних аналізаторів коду і платні є. Ну, платні я тут не враховував, і на гітхабі, і так завжди ці все ком'юніті розвивається. Ну, зараз найбільше такий великий це SnarkCube і Facebook Infer. Також маємо встроєну штуку класну, як Android Lint і там інспектор. То ну, іноді теж треба виділяти час на ліків, пошуків багів через статичні аналізатори коду. Статичні аналізатори коду аналізують вашу програму повністю на 100%, тобто чим не класно від рантаймних. Тобто вони, як тут показано, можуть залізти будь-який скритий код вашої програми і навіть знайти там якогось монстра. І зліва, наприклад, показано, як має SnarkCube, справа Facebook Infer. Налаштування цих програм надасть дуже великий спочатку дуже великий прибуток і потім. Також дуже велика проблема зараз, як збереження інформації, ну, приватної інформації юзера. Там і здається, в Європі, там може бути навіть проблеми зараз, якщо ви розробник Android з правительством. Ваші додатки можуть бути зареджектовані на Google Play. Так само можна сказати, додатки, які мають доступ до там геолокейшені, можуть бути, і це все робить незамітно. Вони можуть бути дуже реджектовані на Google Play, і Google Play вам не буде нічого поясняти. Я дуже бачив багато таких статтів за це, що Google Play банить за те, що безсовісно якось користувалися інформацією персональною. Тому, якщо можна користуватися через Firebase автентифікацію або через Google автентифікацію, ну це зрозуміло, це всі дані йдуть в якимось великим корпораціям, але ну, можливо, це ще гірше, але ну, іншого вибору нема, так як Google монополіст, і маємо робити так, як вони бажають. Ну, якщо ми вже зберігаємо якісь дані у себе в проєкті, то стараємося їх якось засекюрити алгоритмами, хеш-функціями. Ну, наприклад, показано, як маємо якийсь текст, і потім використовуємо хеш-функції. Хеш-функції як MD, MD2, ну, SH1, SH2 можна використовувати, і тоді цей текст буде, ну, буде тяжко декрипувати, прочитати. Ось, наприклад, як ми маємо якийсь Android string, і ми його в масив байтів інкрепчимо. І через SHA-256. Також, якщо вже використовуємо Google API AUS або інший, або Firebase, то не забуваємо те, що іноді можуть бути проблеми. Не забувайте дивитися свій SSH-ключ і передавати його на цей сервіс. Тому що, наприклад, якщо вашого SSH-ключа не буде дозволених, ви зробите APK-шку, просто ваша автентифікація буде не працювати і Google буде відправляти вам там помилку.
і все. Тобто, треба завжди слідкувати за вашими ключами. Це теж дуже важливо. Ну і це був останній слайд. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.